13 грудня рівняни урочисто вшановували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Голова обласного об'єднання «Союз Чорнобиль України» Георгій Хиля розповідає, що згодом після аварії особисто брав участь у ліквідації так званого «рудого лісу». Ліквідатори й очевидці зрозуміють, адже це ліс, який першим прийняв на себе удар радіації після вибуху. Столітні сосни відразу загинули і фактично стали рудого кольору. Ліквідатори зрізали такі дерева, аби радіація не розповсюджувалася далі. На сьогоднішній день рівень радіації у місті захоронення лісу є приблизно у 2000 разів більший, ніж у Рівному. А на самій АЕС він становить близько 15 тисяч. Поки що рівень радіації стабільний, проте старий саркофаг потроху руйнується та дає тріщини, що може бути небезпечним у майбутньому. Для того, аби уберегти населення та природу від загрози, біля небезпечного саркофагу українці разом з французами розпочали будівництво. Будується так званий конфайнмент. Це таке укриття, схоже на гігантський ангар здоровенний. Там, коли біля нього стоїш, то люди зверху отакі здаються малесенькі. Цей ангар має, на французи будують його разом з нашими, він має на рейках заїхати на саркофаг і накрити його. А потім вже всередині, коли його загерметизують, там мають працювати роботи і знімати вже сам саркофаг, розбирати. Слід звернути увагу, що незважаючи на вагомий внесок ліквідаторів у боротьбу з наслідками аварії, де більшість із них пожертвували здоров'ям, а деякі навіть життям, рівень їхнього соціального забезпечення залишає бажати кращого. В Україні рівень підтримки таких людей є мінімальним. Пенсії, виплати і пільги не підвищувалися вже впродовж 15 років і залишаються на рівні мінімуму. Проблеми залишаються ті ж самі, що й були на протязі тих 30 років. Це медичне обслуговування, це ліки, це пенсійне забезпечення чорнобильців. Оце це саме головне, що може бути. Ви розумієте, що якщо дати людині достойну пенсію, людині, яка хворіє постійно, то він не буде звертатися, що дайте мені якусь там таблетку там чи якісь краплі. А якщо у нього пенсія 1200 гривень, що є в більшості чорнобильців, то це, я рахую, що не є рівень забезпечення нормальний. Тобто людей, які фактично спасли не тільки Україну, а й Європу. Упродовж грудня всі бажаючі зможуть долучитися до зустрічей та круглих столів за участю ліквідаторів аварії на ЧАЕС. У бібліотеках функціонуватимуть тематичні книжкові виставки, а у навчальних закладах області будуть проведені виховні заходи. Людмила Єфимець, Тетяна Іващук, Олексій Самойлов у ритмі подій. Відомий не лише на Рівненщині, а й далеко за її межами фотохудожник Олександр Майструк розповів про відкриття своєї нової фотовиставки «Калейдоскоп емоцій». 100 портретних фотографій різного стилю, котрі були відзняті за останні 7 років, передають величезний спектр людських емоцій, які, на думку автора, і відображають буття людини. За творчий період з 2001 року до сьогодні митець брав участь у більш ніж півсотні міжнародних та національних фотовиставках. У нашому місті виставка нових робіт автора проходитиме вп'яте. Проте більшість з представлених робіт рівняни досі не бачили. Взагалі в мене в критерії відбору робіт до виставки і мої фотографічні вподобання стосовно там самої роботи фотографічної, це те, що мені більше важливіша емоційна складова, ніж технічна бездоганність. Ще під саму виставку саме під концепцію я якраз і підбирав ті, можливо, роботи, які б я не показав би там на іншій виставці. Автор розповів, що є прихильником класичної фотозйомки, оскільки починав знімати ще до переходу на цифрову техніку, коли для відзняття лише 36 кадрів у нього міг піти цілий місяць. Саме тому більшість фотографій виконані у чорно-білих кольорах, тоновані або монохроматичні. Зокрема, канонами зйомки фотохудожник вчився у рівненських майстрів. Вони разом з друзями підтримували та допомагали Олександру творити, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, з якими фотохудожник зіткнувся ще в юному віці. Особливо приємно, коли люди за моїми роботами не бачать якихось моїх фізичних труднощів. Це для мене найбільша винагорода. Взагалі, радію не тільки я, радіють мої друзі, радіє фотоклуб, який мене, скажімо, виховує. Я взагалі себе вважаю вихованцем нашого рівненського
фотоклубу «Час». Також Олександр Майструк наголошує, що за допомогою фотографії хоче закликати оточуючих бути толерантними та ставитися до людей з обмеженими фізичними можливостями як до рівних собі. Виставка Олександра Майструка триватиме місяць з 15 грудня у фотогалереї за адресою Соборна, 15. Катерина Гладунова, Олексій Самойлов у ритмі подій. Майже дві години вчора тривало засідання бюджетної комісії Рівнеради нового скликання. Саме стільки часу знадобилося новообраним депутатам, щоб хоч трохи розібратися у фінансових питаннях міста. Варто додати, що з 9 членів комісії лише 3 депутатів працювали у ній раніше, а от для решти це абсолютно нова сфера діяльності. Через те і новообрані депутати не раз, а декілька раз перепитували або уточнювали інформацію у начальників різних міських установ, які просили кошти на ті чи інші потреби. А цифр на комісії було багато, адже звітувався про виконання бюджету за 9 місяців поточного року і начальник міського управління бюджету та фінансів Віктор Шульга. Тепер загального фонду виконано на 109,7%, а понад плана дійшло 36,977,1 тисячі гривень по загальному фонду. По бюджету розвитку за 9 місяців доходи виконано на 104,9%, а понад плана дійшло 466,2 тисячі гривень. Після почутого депутати почали довго допитуватися у пана Шульги, що то за цифри та як формуються бюджети. Грубо кажучи, на пальцях розказали, який в них підхід, як формується оцей бюджет. Як оцей? Що таке резервний? Що... За словами Віктора Шульги, у проєкті рішення про зміни до бюджету рівного на 2015 рік передбачається внесення змін за рахунок субвенцій із державної казни. З них 465 тисяч гривень будуть спрямовані на оснащення загальноосвітніх навчальних закладів засобами навчання. Ще 474 тисячі гривень – це медична субвенція за рахунок субвенції, переданої із Долбунівського районного бюджету. Ще 13 мільйонів 776 тисяч гривень підуть на виплату допомоги сім'ям із дітьми, малозабезпеченим, інвалідам та іншим соціально вразливим категоріям населення. Окрім того, 51 тисяча гривень йде на виплату державної соцдопомоги на дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Відповідно, ми дивимося в цій пояснюючій записці, що у нас збільшуються доходи загального фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету на 17,215,9 тисячі гривень. Після звіту Віктор Шульга запропонував депутатам свої консультації з фінансових питань в будь-який день на їх вибір. Тому будемо надіятися, що вже наступного засідання депутати Рівнеради у фінансових питаннях міста розбиратимуться краще. Ярослава Зятик, Олексій Самойлов у ритмі подій. 9 грудня виповнилися б 145 років від дня народження барона Федора Штейнгеля – мецената, політика, дипломата, науковця і культурного діяча. З цієї нагоди у Рівненському обласному краєзнавчому музеї презентували документальний фільм «Сумна мелодія життя». Автором фільму є рівненський журналіст Олексій Бухало, який довгий час займався документальними фільмами. За словами автора, до створення фільму спонукало захоплення цією людиною. І оскільки Штейнгеля люди знають дуже мало, особливо про громадську та культурно-просвітницьку роботу, то із цього боку автор і намагався показати барона. Так, як він ставився до людей, так, як він організовував благодійницькі проекти, про які ми сьогодні вже згадували, це відкриття двокласного училища у городок, це фінансування лікарні, це те, як він учнів возив у Київ. Ну, як результат... Той факт, що селяни переховували його від НКВД-стів, від НКВС-ів у 39-му році, я думаю, сам свідчить за себе. На прем'єру зібралася велика аудиторія. Прийшли краєзнавці, історики, викладачі університетів, студенти, художники та навіть мешканці села Городок. І не дивно, адже особистість героя фільму «Барона» Федора Штейнгеля цікавить, приваблює, навіть інтригує дослідників нашого краю. Мабуть, не даремно Штейнгеля називають батьком музейної справи на Рівненщині, адже свого часу саме тут він заснував перші в Україні сільський музей. За словами директора Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександра Булиги, в приміщенні нашого музею йому доводилося бувати і не один раз. Людина, яка й бувала в цьому приміщенні, яку знали не тільки в Рівному, яку знали не тільки в Києві, але й в Європі. І про цю людину треба знати, пам'ятати, бо таких благодійників, філантропів це були одиниці, і зараз їх немає. Я думаю, було б добре, щоб ті наші мільйонери, які сьогодні мають відповідні статки, вони
вони б також продовжували справу Штенгеля і допомагали українцям, допомагали тим, хто цього потребує. Сьогодні іменем барона Штенгеля названа одна з вулиць села Городок Рівненського району. Біля загальноосвітньої школи встановлено меморіальну таблицю. У Рівному також одна з вулиць носить ім'я цього видатного діяча. Ярослава Зятик, Олексій Самойлов. У ритмі подій. Феєрверки, петарди, ракети та інші вибухові іграшки. Саме з ними асоціюються у рівнян новорічні та різдвяні свята. Проте існує інший бік медалі цього яскравого видовища, коли свято закінчується бідою. Найчастіше це трапляється внаслідок необережного користування побутовою піротехнікою. На території Рівненської області зареєстровано та діють спеціалізовані магазини, які мають ліцензію на реалізацію таких виробів. Проте більшість громадян прихильні купувати піротехнічну продукцію на ринках, з рук та там, де подешевше, не замислюючись над тим, що наражають себе та оточуючих на велику небезпеку. Фахівці нагадують, що задля своєї безпеки та оточуючих необхідно купувати тільки сертифіковану піротехнічну продукцію. Коли ви купуєте піротехнічний виріб, вам потрібно подивитися на те, чи він є цілий. Мається на увазі, що там немає ніяких ушкоджень і немає на корпусі тріщин, чи він не підмочений. Якщо продавець не може вам роз'яснити про цей виріб щонебудь або надати якусь кваліфіковану інформацію про те, краще даний виріб не купувати. Експерти зазначають, що будь-які піротехнічні вироби складаються з пороху та горючої речовини. При неправильному користуванні можна спричинити пожежу, а також інші трагічні наслідки. Тому потрібно дотримуватись елементарних правил безпеки. В ідеальному варіанті це повинен бути або якийсь сквер, або якесь, можливо, навіть поле. Обов'язково, щоб там не знаходилося пожежонебезпечних об'єктів. Це десь за 70 метрів від них. Це можуть бути автозаправочні станції, стоянки. Це також дитячі садочки та лікарні, школи. Обов'язково там не повинно бути житлових будинків. За чинним законодавством застосування піротехніки забороняється у встановлений нічний час з 22 години до 8 години ранку, за винятком дня святкування Нового року, у ніч з 31 грудня на 1 січня. Марина Гречка. У ритмі подій. Сьогодні близько 12-ї години у Рівному на вулиці Андрія Мельника сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися москвич та міське маршрутне таксі номер 57. За попередніми даними, легковик рухався на великій швидкості. Пасажири маршрутки, як і водій, не постраждали. А двох хлопців з москвича рятувальники витягли за допомогою спеціальних інструментів. По прибуттю на місце рятувальники встановили, що внаслідок зіткнення двох транспортних засобів було пошкоджено легковий автомобіль, в ньому затиснуло водія та пасажира. В маршрутному таксі ніхто з громадян не постраждав. Щоб звільнити двох чоловіків, працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій довелося розрізати деформований легковик за допомогою гідравлічних ножиць. Вся рятувальна операція зайняла не менше 15 хвилин. До рятувальної операції було задіяно 12 рятувальників і 3 одиниці спеціальної техніки. Після завершення рятувальних робіт двох травмованих чоловіків обережно передали лікарям швидкої допомоги, які терміново доставили їх у медичний заклад. Наразі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. Марина Гречка. У ритмі подій. Довгоочікувана прем'єра рок-опери «Біла ворона» відбулася у місцевому облмуздрамтеатрі цими днями. За декілька годин до початку вистави до Рівного завітав її композитор, легендарний Геннадій Татарченко. У розмові з рівненськими журналістами він сказав, що з нетерпінням очікує на прем'єру, та згадав про першу постановку цього спектаклю ще у 1991 році. Там філософія у тому, що дійсно історія весь час повторюється, і ми неправильно можемо її трактувати, неправильно робити з нею висновки. Ось такий от основний, так би мовити, напрямок того твору, який ми зробили з Рибчинським. Але, звичайно ж, різні режисери по-різному можуть це трактувати. Сьогодні мені надзвичайно, повторюю, цікаво. Саме перед прем'єрою я в такому стані заінтриговано. Я хочу подивитися, що з цього все міг зробити такий прекрасний театр. Сучасний варіант «Білої ворони» ставив київський режисер Максим Голенко. Розповідає, мріяв поставити цей спектакль уже багато років і відразу зголосився бути його режисером. Також митець розповів про особливості уже сучасної «Білої ворони». Во-первых, опять же, я говорю, это полное совпадение с нашим временем. То есть о том, что история средневековой Франции пускает какие-то корни сюда, в то, что происходит в Украине. Во-вторых, это
это мы попытались сделать это зрелищным все-таки, достаточно интересным, динамичным. И еще и третье – это музыкальная составляющая, вообще уникальная, потому что впервые этот материал идет живым оркестром. На прем'єрі рок-опери побувала і виконавчий директор ТРК «Ритм» Людмила Хома. За її словами, у залі був аншлаг. Пані Людмила не приховує своїх емоцій від побаченого. Каже, вистава не лише виправдала її очікування, а й перевершила їх. Я давно не бачила вже такого емоційного, такого насиченого, такого яскравого дійства. І мені особливо сподобалося те, як режисер дуже вдало поєднав, провів паралелі з історичними фактами, паралелі до сучасності, паралелі до України, до того, що відбувається. І повірте, в залі не залишилося жодного байдужого глядача. І я думаю, що більшість із глядачів повернуться ще, щоб ще раз переглянути цю виставу. Як зазначив режисер вистави Максим Голенко, за багатолітню практику вперше зустрів таких голодних до роботи акторів. Мабуть, саме цей фактор плюс майстерність фахівців із столиці і дали такий вражаючий результат. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій. Свято обдарованих дітей відбулося у Рівненській загальноосвітній школі номер 9. Днем святкування обрали 14 грудня не випадково, адже саме цього дня відзначається День пророка Наума, який вважається покровителем науки і розуму. У давні часи навчальний процес розпочинався саме у цей день, адже у народі вважалося, якщо на День Наума розпочати навчання, то дитина краще засвоюватиме науку, а відтак набереться ума розуму. Юних розумників і розумниць Рівненської школи номер 9 відзначали грамотно і гучними оплесками. Директор школи каже, що їм є ким пишатися, адже учні школи неодноразово ставали призерами обласних олімпіад. Маємо таланти, пишаємося цими талантами. Я так сподіваюся, що прийде час і, можливо, хтось з них винайде ліки від невиліковних хвороб, хтось відкриє новий хімічний елемент. Хай тільки ростуть і будуть надією для нас. На святі нагородили близько 50 школярів, які достойно представляють заклад на освітній арені. Ольга – одна із них. Каже, що головними інгредієнтами власного успіху є мотивація і бажання самовдосконалюватися. Все-таки діти мають мати якийсь стимул для навчання. Якщо, ну, звичайно, діти мають самі розуміти, що треба навчатися. Але таке буває, що їм треба якийсь поштовх. І це свято, я думаю, якраз таки це. І я навіть ніколи не знала, що свято Наума – це якраз таки свято інтелектуальне. І знаєте, я думаю, що майбутнє за освіченими людьми. Окрім обдарованих учнів, нагороджували і батьків. Теплими словами та почесними грамотами відзначив їх депутат Рівнеради Сергій Паладійчук. Він каже, що батьки є головною рушійною силою у становленні особистості дитини. Батьки ж віддають належне вчителям. Запевняють, що у хороших вчителів поганих учнів не буває. Вчителі є високими професіоналами, які мають високу моральність, мають великі здібності для до навчання дітей. Вони люблять дітей і тому вкладають в них душу. Тому є дітки відмінниками. Відзначення Наумового дня у цій школі проводиться вперше. Проте вчителі старатимуться зробити його традиційним. Хто знає, може через пару років не лише 9-та школа зможе похвалитися святкуванням староукраїнського свята науки і розуму. Марина Гречка, Олексій Самойлов. У ритмі подій.